Він сказав, все повертається і дотримав слова. Він уже повернувся. Янукович знову став прем'єром тіньовим. А в уряді знову фігурує Шуфрич. В кінотеатрі «Зоряному» у штаб-квартирі партії регіонів збиратиметься новосформований тіньовий уряд. В тіні опозиційні міністри критикуватимуть справжніх і робитимуть своє. На першому засіданні ділили тіньові портфелі. Посади хоч і не справжні, але журналістів спостерігати за процесом не пустили. За півтори години поділили все, навіть те, що уряду не стосується. Сергій Льовочкін буде тіньовий глава Нацбанку, а от і міністри. Ви будете в тіньовому кабінеті міністром? Міністром вугільної промисловості. Міністром паливної енергетики. Ви вже вирішили? Ну, у нас вирішено вже. В тіньовому кабінеті міністрів буду міністром праці та соціальної політики. А що в тіні можна зробити? Це не тіньовий, це опозиційний уряд. Саме слово «тінь» регіоналам не подобається. Кажуть, незугарне слово може кинути тінь на них, опозиціонерів. Все, що пов'язано з тінню, з тіньовими стрефами, сферами, з сірістю, я думаю, воно нам не пасує. І воно не пасує нинішній опозиції, яка буде яскрава. Самій Ганні Герман нічого не дісталось, але вона не засмучена. Ну, ви ж знаєте, що я не люблю посад. Певно, ображений Анатолій Кінах нічого не хоче коментувати. Виявляється, він не буде тінню міністра економіки. Я вже запізнююся. Але що було? Ким ви будете в тіньовому кабміні? Анатолій Кирилович Кінах. Запропоновано взяти на себе опіку щодо роботи Міністерства промислової політики та підприємництва. Акімові запропоновано опікуватись роботою Міністерства економіки. Сам Нестор Шуфрич не скаржиться, бо його тіньова сфера знову МНС. Каже, опозиційні міністри на чолі з головним опозиціонером і тіньовим прем'єром Януковичем критикуватимуть уряд Тимошенко і впливатимуть на ситуацію в країні на законодавчому рівні. Це дуже вигідно, адже за суміщення тіньової посади з депутатством нічого не буде. Ольга Шендрик, Олександр Кубрицький, програма «Вікна», СТБ.